званий дозволений ліміт перевищення швидкості, який дозволяє водіям їздити із перевищенням швидкості. Ну і це підтверджує опитування самих водіїв, які 40% підтвердили, що вони їздять зі швидкістю понад 110 км на дорогах крізь населені пункти, принаймні іноді. 10% водіїв їздять із швидкістю понад 160 км іноді. Тобто це якраз ті відсотки, які показують під час ДТП, коли частини автомобілів або частини людських тіл розлітаються на десятки метрів і говорять, що саме перевищення швидкості стало причиною ДТП. Особливо небезпечна швидкість, я хотів би, так детально про це розповідаю, тому що хотів би, щоб журналісти якось намагалися донести цю інформацію до учасників дорожнього руху, оскільки особливо небезпечною швидкість є для пішоходів і для велосипедистів, бо при наїзді автомобіля на пішохода чи велосипедиста на швидкості 30 км у нього ще є шанс залишитися живим і уникнути серйозних травм, а при зростанні швидкості ці шанси різко зменшуються, і ця інфографіка ООН, вона якраз саме про це говорить. Ну і ми хотіли б звернути увагу на необхідність управління швидкості, відновлення контролю за швидкісними режимами на дорогах, тому що сьогодні цей контроль практично втрачений. Я думаю, що представник патрульної поліції Харкова, вона про це скаже детальніше, але ми бачимо, що сьогодні немає на дорогах ні автоматичної фіксації, ні фіксації швидкісних режимів у ручному режимі, як це було раніше, і це багатьох водіїв підштовхує до порушень правил дорожнього руху і до перевищення швидкості. Через те у світі цю проблему вже давно навчилися вирішувати, і за допомогою контролю швидкості, запровадження технічних якихось механізмів, які самі контролюють швидкість і попереджають водія в автомобілі про перевищення швидкості. Ну і, звичайно, підвищення обізнаності водіїв, учасників дорожнього руху про небезпеку перевищення швидкості – це також один із елементів безпеки дорожнього руху. Власне кажучи, таке вступне слово. Я хотів би передати слово представнику патрульної поліції Харкова Марині Кульбач, яка, можливо, розкаже, які заходи в рамках тижня безпеки дорожнього руху плануються і як взагалі патрульна поліція дивиться на проблему перевищення швидкості. Дякую за увагу. Будь ласка. Ні, він вимкнений, до себе повертайте його, тоді вас краще буде чути. Доброго дня всім. Я розповім про заплановані заходи на цей тиждень. По-перше, хотілося б розповісти про те, що такі тижні проводяться вже не вперше. Вони проводяться два рази на рік, навесні і восени. А минулого року проводили навіть місячник безпеки дорожнього руху, де були більш масштабні заходи. Але, як каже наше керівництво, в нас кожен день безпеки дорожнього руху. Тобто ми не концентруємось на тому, що тільки один тиждень щось робимо. Звісно, кожного дня на наших дорогах міста щось трапляється, а категорії учасників дорожнього руху не дотримуються правил, які призначені для своїх категорій. Тому кожного дня ми за цим слідкуємо. Просто на тиждень ми звертаємо більше інформаційної уваги. Тобто ми розповідаємо про заходи, які будуть відбуватися для тої чи певної категорії учасників дорожнього руху. Звісно, ми просимо вас, журналістів, щоб ви дійсно більш детальніше це освітлювали, тому що якщо більш буде інформоване суспільство буде, то воно буде звертати на це увагу. Я по собі примітила, що якщо я про щось не знаю, воно проходить повз мене. Якщо це, скажімо, на усіх полосах, на усіх телеканалах, то тоді є шанс, що хтось на це зверне увагу. Тому якщо чим більше буде інформації, тим буде краще для кожного з нас, бо кожен, будь то пішохід, або велосипедист, або водій, ми завжди знаходимося у категорії ризику. Тому заходи заплановані на цей тиждень.
Ми деякі робимо спільно з управлінням превентивної діяльності, деякі нашим управлінням заплановані, деякі з громадськими організаціями. Тому ми розпочинаємо з прес-конференції, тобто у нас були прес-конференції між нашими підрозділами, зараз робимо, тобто про повідомлення. На жаль, у нас були або найкраще свята 8-9, да? Люди відпочивали, святкували, але сьогодні перший робочий день на цьому тижні, і ми вже починаємо. По-перше, ми звертаємо завжди увагу на вікову категорію, тобто діти, які навчаються у школах, дитсадочках та вузах, вони отримують від нас інформацію, як правильно користуватись усіми приладами на дорозі. Будь то знаки, світлофори, розмітка, сигнали регулювальника, ми завжди навчаємо цьому детально дітей. І у нас дуже багато присвячено заходів, ми з 3 травня буквально почали вже тему безпеки дорожнього руху на цю тематику. Тобто в нас кожного дня виїжджають наші співробітники до загальноосвітніх та дошкільних навчальних закладів, щоб навчити самих найменших користувачів доріг, як правильно це робити. По-друге, в нас заплановано саме на завтра обласний етап конкурсу юних інспекторів руху. Це усі школи, які знаходяться у Харкові та Харківській області, вже на обласному етапі, вони вже будуть проводити цей конкурс, тобто вони всі обізнані, вони доносять до своїх однолітків, а також до дітей, які навчаються у навчальному закладі, та до своїх батьків, як що і правильно робити. Тобто це буде обласний конкурс, переможці якого поїдуть на всеукраїнський в Одесі, який відбудеться у вересні цього року. Це щорічний захід, який ми продовжуємо цю традицію і проводимо. Також у нас буде єдиний урок з безпеки дорожнього руху з управлінням превентивної діяльності. Ми запланували заходи в автошколі для того, щоб майбутні водії, які будуть вже незабаром виїжджати на дороги нашого міста, користувались саме правилами дорожнього руху. І проведемо для них ще один урок, який розповість їм, як надавати першу медичну допомогу у випадку ДТП. Тобто це дуже корисна інформація, бо багато людей, коли попадають в ДТП, вони реагують по-різному від складу людини. Хтось впадає в паніку, хтось не може зрозуміти, що робити. Тобто, коли людина вже навчена чомусь, вона зможе якось цьому запобігти. Тобто, вона хоч на допомогу комусь прийде або покличе того, кого буде потрібно. Тобто, ці уроки також потрібні, ми робимо їх для різних категорій, зараз це буде в автошколі. Також ще должен нам сьогодні відповісти, у суботу, це робоча субота на цьому тижні, відбудеться флешмоб на головній площі, якщо ми отримаємо дозвіл на це, за участі також різноманітних категорій учасників дорожнього руху, патрульна поліція та велопатруль будуть там присутні. У нас також заплановано захід по автокріслам. Дуже погано, що в нашій країні не поширена ця культура використовування дитячих автокрісел. Тобто, якщо у будь-якій країні Європи або Америки за цим пильно слідкують, тобто кожна вікова категорія їздить у тому дитячому кріслі, яке відповідає віку дитини, то в нас тільки якихось грудничків маленьких, там, да, та дуже маленьких. У нас, якщо дитині 7-8-9 років, то вважається, що вона навіть може їздити на передньому сидінні. Хоча це неможливо за правилами, їх би було б корисно дотримуватись. Це ми все ж також розповідаємо, і на цьому заході будемо розповідати, як правильно використовувати, як підібрати автокрісло і для чого це взагалі потрібно. І, звісно, упродовж цього всього тижня ми звертаємо увагу на використовування пасків безпеки, бо, на жаль, наші громадяни часто забувають, що це передбачена конструкція автомобіля. Звертаємо увагу на використання мотошоломів, звертаємо увагу на усі ці прилади безпеки, які можуть зберегти життя та здоров'я людини. Звертаємо увагу пішоходів на перетин дороги у потрібному місці. Тобто усі патрулі націлені на інформування та профілактику небажаних
випадків порушень правил дорожнього руху. Дякую, пані Марина. І до нас приєднався Ігор Швайка. Пане Ігоре, розкажіть, будь ласка, про ДТП, в яке ви потрапили, що відбулося. І, на щастя, ви, ну, я бачу, що у вас рука і нога, але все ж таки, щастя, що ви живий. Що відбулося? Розкажіть, будь ласка. Я можу попередні слова, так знаєте, приміряти просто трошки на себе. Можу сказати, що ніколи в машину не сідаю, не попередньо не зачіпнувши пасок безпеки за раз. Це вже автоматичне якесь пояснення. За дуже мізерними винятками ніколи ніхто із моїх дітей не їздить без дитячого сидіння. Це два. Свідомий громадянин. Спроба одного разу проїхати на мотоциклі без шолома завершилася тим, що ліньки було підніматися насправді на третій поверх, щоб залишити шолом. Ну, звичайно, така собі між двома районами в Києві мотоподорож. І вирішили їхати в шоломах. Ну, от випадково саме в цей час сталося ДТП, і коли я розумію, що я звалився ребрами на голову своєї дружині, чудово усвідомлюючи, що було б від голови, якщо б там не було шолому. Ну, а з приводу останнього ДТП, я думаю, що це є і культура руху раз, і культура поведінки після ДТП обов'язково два. Мені, як досвідченому, напевно, учаснику дорожньо-транспортних пригод, досвідченому автореалісту, який знає, що таке холодний розум, в першу чергу, ну, тим більше в політиці воно потім так само має свої плюси, відсутність емоцій після ДТП – це як найкраща запорука, ну, а, вижити, б, обмежитися мінімальними якимись складами. Що, власне, відбулося? От буквально щойно виїжджав на прес-конференцію, мені дзвонив власник того автомобіля, водій якого залишив причеп без жодних позначок прямо на дорожньому полотні. Це є двополосна дорога з рухом одного транспортного засобу в кожному напрямку. Дорога, якщо ви знаєте, це є Суми, Прилуки, Київ. Ну, називається траса вона Київ, Суми, якийсь наступний пункт. Це є 119 кілометрів до Києва. Звичайна дорога, хороша дорога. Не дирява, не залатана, без жодних об'їздів. В тому її мінус. Вона прибаюкує. От ти їдеш спокійно з сонцем в очі, і ти їдеш спокійно, і дорога плюс ще бетонка. Бетонка, яка просто через кожні кілька десятків метрів відбиває оцей щелчок. От ти їдеш, воно клацає, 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 клацає. Особливу увагу, чесно, особливо після цього ДТП, звертав би не на швидкісний режим. Ну, і точніше, можна, не можна виділити, що головне, що другоряд. Але те, на що багато із наших людей не звертають увагу. Всі ми бачили, що березень-квітень – це є період масового випалювання сухостоя навколо доріг. Ну, от перед вами живий результат, що буває, коли добрі люди палять траву обабіч дороги. Це ти коли їдеш в абсолютно нормальному швидкісному режимі, ну, приблизно 100-110 км на годину, в круїз-контролі, на хорошій машині, нічого абсолютно не вказує на ризики. Ти в'їжджаєш в хмару із пилу, тому що йдуть польові роботи, за ним наступна хмара диму, і коли ти виїжджаєш з цієї хмари диму, ти бачиш перед собою метрів за, ну, 10 приблизно вантажний причеп. І усвідомлюєш, що швидкості 100 км на годину ти нічого вже не зробиш. Ти просто виїхав з хмари, ти тримав смугу руху, от вона не змінювалася. До речі, найперша заповідь, коли вас осліпили на дорозі або змінилася дорожня ситуація, не змінюйте різку смугу руху, продовжуйтесь рухатися так. Це є мінімальна дотична картина існує. Причеп залишений без жодного розпізнавального знака, плюс пил, плюс сонце в очі, плюс, ну, достатньо хороша дорога, яка не потребує, як у нас в Ізюмі або в Чугуєві, постійного маневрування між різними ямами, щоб не вскочити туди по саму шию, зробили свою справу. Є факт ДТП. Від лобового удару я вийшов, ну, десь приблизно на метр, тому ліва сторона машини кардинально відрізняється від правої. Якщо права знесена повністю, і з джипа получився фаєтон, тому що дах його розкручений, і він згорнувся назад, взагалі вилетів. А ліві двері, обидві, ліва і права, водійська двері, задні, пасажирська, відкриваються, закриваються. Тобто ліва сторона машини залишилася, ну,
цілісна, а права просто знесена абсолютно. Тут питання не в швидкісному режимі, тут якраз питання в трошки інших факторах. От сукупність цих факторів, чи є хорошим, коли є хороша дорога? Так. Але кожного водія вона трошки прибаюкує. Чи є небезпечним сам по собі факт випалювання стерні або сухостоя? Ну, само по собі це адміністративне правопорушення. Само по собі це втручання і флору, і фауну. Але вітер, пил, хороша дорога, сонце, це була 11 година 10 хвилин, сонце практично в ліве око постійно йде. Увага, так, трошки примруживши, їдеш, і от сукупність цих факторів дає дорожньо-транспортну пригоду. Я уже у себе писав на соціальній сторінці, можу ще раз сказати, винятково слова подяки, ну, за винятком того балбеса, який залишає вантажний причеп, ну, до слова, завантажений цеглою, в який ти практично в'їжджаєш, як залізобетонну стіну. Потім, коли хлопці виїжджали на огляд дорожньо-транспортної пригоди, сказали, що від швидкості 100 км на годину 2,5 тонни Mitsubishi Pajero вагон засунув причеп на 5 см. Він практично залишився стояти на місці. Ну, з розгону 100 км в стіну. Перше, надання медичної допомоги. Абсолютно тверезі люди, які зупиняються, кидають свої справи і починають потрошити аптечки. Ремарка. Далеко не у кожного в машині аптечка укомплектована хоча би бинтом, перекисом, і знеболювальним, ну і то, що якби, треба від шокового стану вживати. Дівчина, яка виходить із маршрутки, підходить до мене, зашиває, тут розірвано повністю все плече. Хлопці каже, давайте, передаю від першої особи, давайте аптечки. І тут же ж фразу я чую за своєю спиною, ну йо-маю, як ви їздите, ви ж не укомплектовані. Це ж добре, що у вас зупинилося 10, і з них можна 5 вибрати. А тут треба просто використати 5 бинтів і там 2-3 пузирька перекису водню. Друге питання. Допомога будь-яких людей, коли ви бачите, що ДТП відбулося, перша допомога, як би не було складно, в першу чергу включайте голову і тверезий розум. Якщо водій сам вийшов, усадили, подивилися на характер ушкоджень і так далі, і так далі. Мені одразу запропонували знеболювальні, мені перев'язали руку, мене усадили. Ну, перше і головне моє питання було, що з ногою, чи вона не перебита повністю. Ну, коли я зміг самостійно піднятися з машини, вийти, я розумію, що проблема є, але вона не настільки критична, що я буду тепер на інвалідному візочку їздити. І наступне. На превеликий жаль, система інформування про дорожньо-транспортні пригоди з боку Національної поліції мінус 1 година 10 хвилин за тяжкий час. В 11.15 телефонний дзвінок 102, швидка поїхала, приїхав інспектор Національної поліції, у якого написано, сигнал надійшов в управління поліції там, Чернігівської області, там, по місту Прилуки, 12 година 28 хвилин. З інтервалом в годину 20 поліція тільки отримала сигнал. От це питання моєї улюбленої децентралізації, яка насправді є порушенням нормальних зв'язків, без їхньої апробації. Ти робиш повідомлення, ти не знаєш, що є на наступному кінці проводу. Там є якийсь черговий офіцер або черговий працівник. Ну, от через ту сукупність факторів, причому я не знаю, можливо, навіть і лікар швидкої швидше викликав поліцію, ніж поліція отримала дзвінок через 102, який був зроблений одним із хлопців, який зупинився поруч зі мною. Ну, власне, такі обставини, які відбулись, будь-яка дорожня транспортна пригода, замість квінтесенції. Це є сукупність певних факторів. Дим, вітер, сонячна погода, хороше дорожнє покриття, ну і залишений випадковий такий маленький причеп, вантажний, напевно, з вагою тонн 30-40, як мінімум, який просто стоїть окопаний посеред дороги. Причому найбільш цікаве, що його колір такий червоно-коричневий, начебто здавалося б видно. Але коли ти виїжджаєш із хмари, плюс постійно примруживши очі їдеш, навіть в сонцезахисних окулярах, ти його бачиш в останню чергу. Друге, це є необхідність адекватно, тверезо, цинічно, дивлячись на себе, діяти після моменту ДТП.
Я за все своє життя, я не один раз був в аварії, за все своє життя я бачив буквально поодинокі випадки, коли люди не знали, що робити на дорозі. От я не знаю, звідки у нас це береться. Звичайно, і те, про що каже офіцер поліції, безумовно потрібно. Потрібно навчання, починаючи зі школи, і воно має відкладатися от в голові. Напевно, я відрізняюся від звичайних учасників дорожнього руху, які отримували на курсах свої водійські посвідчення, бо я навчався іще в середній школі, і навчався я 2 роки. І за 2 роки я вивчав і правила дорожнього руху, і основи безпеки дорожнього руху, і облаштування автомобіля, і первісний ремонт, і надання медичної допомоги. І це все в віці 16-17 років отак от нашаровується просто, і ти його забув. Як казав мій вчитель, професор Ткаченко, царство небесне, колишній завідувач кафедри теорії держави і права, вища освіта – це все, що залишилось у тебе в голові після закінчення вишу, коли ти все забув. Можливість адекватно діяти в кожній дорожній ситуації, тепер приатачуємо до нашої теми обговорення, це автоматична твоя дія, коли ти не розумієш, що відбулося, але ти по регламенту розумієш, що треба виконувати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це тренування, це попередня підготовка, вона скучна. Вона приблизно така, як в парашутній школі. 95% часу тебе навчають позаштатним ситуаціям, які можуть ніколи не відбутися. Ну, якщо вона відбудеться один раз, то ти маєш автоматично вчинити все правильно. Ну, ціна питання – твоє життя. Швидкість реакції – доля секунди. От за долю секунди правильно зреагував, пішов правильним шляхом. Висновок. Культура на дорозі і знання, закладені внутрішньо, напевно, цьому треба приділяти набагато більшу увагу в суспільстві, ніж то надається сьогодні. Щоб за красивими, хорошими словами і програмами була масова залученість школярів, була масова залученість учнів шкіл. І не побоюсь, напевно, того сказати, що повинна бути масова переатестація всіх водіїв. Нічого страшного в тому немає. По-перше, на знання правил дорожнього руху. По-друге, на знання хоча б основ, як діяти в екстремальній ситуації. По-третє, постійне звертання уваги на укомплектування автомобіля. Я вже не кажу навіть про його справний технічний стан, про це взагалі мова навіть не йшла. Оці всі фактори дадуть можливість один раз зберегти чиє життя. І як кажуть наші військові, для чого існують опорні пункти, які там окапуються наші, ну, взводні опорні пункти? Вони існують для того, щоб на півгодини часу зупинити наступ ворога, коли загинуть всі. Для чого існують ці системи безпеки в автомобілі? От дивлячись на фотографію моєї машини, я думаю, що бачили і в соціальних мережах, вони так активно наші медіа розкрутили. Для чого існують всі придумані японськими інженерами системи безпеки? Щоб один раз за одну секунду врятувати твоє життя. Машини немає. Тобто машина – це груда металобрукту на сьогоднішній день. Подушки, ну, ремені спрацювали? Подушка спрацювала, потім спльовував, ходив довго цю пилюку, яка всередині знаходиться. Скло розбито вщент, повністю виколупував. Ну, без паска не їжджу ніколи, бо машини противні. Це допомогло? Противні машини, вони не дають можливості тронутися, вони будуть пілікати у тебе над головою постійно, поки ти не прищепишся. Не кажучи вже про те, що попередній досвід, зокрема спортивний, коли на моїй пам'яті в Харкові зняли з ралійних змагань машину, екіпаж, який під'їхав до лінії старту, не защіпнувшися пасками безпеки. Кажуть, ну чому проблема, я ж не стартував іще. Каже, ні, ти почав рух, от машина просто почала рух, от проїхала 3 метри. А водій і штурман, ну перший пілот і штурман, не защіпнені пасками безпеки. Це є ключове порушення, за яке екіпаж зняли змагання. Ну власне, потім воно все на підкорку відкладається. Така приблизна історія нашого 10-денного розливу. Дякую. Будь ласка, якщо є в когось питання, так, увімкніть тільки мікрофон, будь ласка. Я хотів би прокоментувати ті слова, які Ігор сказав щойно, і я справді дуже радий, що ми можемо сьогодні тут спілкуватися і говорити про це як минуле. Я думаю, що після того, що сталося з Ігорем, він стане нашим активним союзником, і я хотів би йому вручити таке посвідчення
учасника дорожнього руху, щоб ваш досвід негативний, він був уроком для інших водіїв. Дякую. І щоб це більше ні з ким не повторилося. Дякую. Чи є у когось питання? Так, будь ласка. Пані Марино, до вас питання, Роман Кривко, обласне радіо. Все ж таки, хоча б відомі приблизна дата появи радарів і засобів фіксації швидкості на дорогах в Україні. Дякую. Ну, дякую за питання, але це питання не до управління патрульної поліції у місті Харкові, на жаль. Тобто, якщо до нас прийдуть ці технічні прилади та засоби, ми будемо залюбки їх використовувати. На жаль, управління превентивної діяльності теж відповіді не дає. Місяці два тому воно нарікало на зміну керівництва в Києві. Зміна відбулася, результати немає. Ні, я ні на кого не нарікаю. Ми лише чекаємо, коли вони впровадяться. Тобто, якщо будуть засоби автоматичної фіксації, стаціонарні пости, то це буде як стримуюча міра, звісно, профілактична для багатьох водіїв. Тоді звісно. Питання, от якщо машина патрульної поліції їде за водієм, який перевищує швидкість, mm-hmm. вона буде реагувати? Екіпаж патрульної поліції? Я скажу, вам відповім таким чином, якщо водій перевищує швидкість, то в нього на це є якісь причини. І до цього долучаються інші порушення. Він або перетинає двійну суцільну смугу, або приїжджає на червоне світло, або створює аварійну обстановку. І тоді вже за ці порушення, звісно, ми можемо оформити за правилами та за адміністративним кодексом. Я правильно розумію, за показаннями спідометра, точніше... Це не є сертифікованим приладом для вимірювання швидкості. Ви не можете зреагувати? Ми можемо зреагувати на аварійну обстановку. Зрозуміло. Тобто ми можемо переіграти це. Дякую. Будь ласка, чи є ще у когось питання? Питань більше немає. Я хотів би ще додати, оскільки все-таки... Головною темою цього тижня безпеки дорожнього руху є контроль швидкості, і це тема не тільки, скажімо, патрульної поліції там, чи громадської організації нашої, яка 10 років вже займається цими проблемами і досліджує взагалі проблему швидкості та її вплив на безпеку дорожнього руху. Це тема, скоріше, до якості державної політики, яка має розробити комплекс заходів із підвищення безпеки дорожнього руху. І серед комплексу цих заходів контроль швидкості має займати одне із першочергових місць. Ми будемо 12 числа у Харківському автомобільно-дорожньому університеті розглядати це питання. Там буде проходити круглий стіл за участю фахівців, за участю науковців, тому що сьогодні у нас наука, вона фактично ніяк не задіяна у дослідженні проблеми швидкості. От я показував там результати, громадська організація проводить такі дослідження. У європейських країнах проводять дослідження, скажімо, швидкісних режимів у містах. У Польщі от раз на два роки проводять дослідження весною і осінню в різних погодних умовах, які існують швидкісні режими на різних дорогах. У місті, за межами міста, у день, уночі, на швидкісних міських, позаміських, сільських дорогах і так далі. Тобто вони бачать реальну картину і знають, як діяти, де треба встановити додатковий знак, а де, можливо, треба встановити лежачого поліцейського чи зробити якісь інфраструктурні обладнання, звузити дорогу там, чи підвищений, зробити пішохідний перехід для того, щоб водії примусово знижували швидкість. Через це дуже складна і дуже комплексна проблема. Це не тільки проблема автоматичної фіксації і радарів на дорогах. Це проблема, яка стосується і багатьох і законодавчого врегулювання. От ми вже 3 роки говоримо про те, що внесіть зміни до правил дорожнього руху і зменшіть допустиму, дозволену швидкість у населених пунктах на 10 кілометрів, як це зроблено у багатьох країнах. У населеному пункті 50 кілометрів на годину, а у житлових зонах або там, де є інтенсивний рух пішоходів, велосипедистів 30 кілометрів. У Європі це працює.
Законослухняні водії, які орієнтуються на правила дорожнього руху, їм достатньо попередження, знака дорожнього, щоб вони зреагували на таке попередження. Через те ми і наші колеги розробили такі комплексні рекомендації для Кабінету міністрів, для урядовців, що треба зробити для того, щоб підвищити безпеку дорожнього руху і взяти під контроль проблему швидкості на дорогах. Хотів би ще раз наголосити, що зараз в Україні розробляється національна транспортна стратегія України до 2030 року, і там тема безпеки швидкості є одним з пріоритетних напрямків. Так само зараз розробляється стратегія підвищення безпеки дорожнього руху в Україні до 2020 року. За нею буде розроблена державна програма. Наша громадська організація бере активну участь у розробці цих документів. І там тема контролю швидкості також є однією з провідних тем. Але головне, щоб це робилося не тільки на рівні урядовому чи на рівні якогось міністерства, щоб це робили і органи місцевого самоврядування, сільські, селищні ради, щоб вони могли впливати на режими руху у межах хоча б населеного пункту. На жаль, сьогодні рідко в якому населеному пункті влада сама робить такі інфраструктурні якісь покращення, які контролюють швидкість. Ви бачите, і лежачі поліцейські, якісь додаткові засоби попередження, але системної роботи немає. Через те наше завдання, як представників громадськості, громадської організації, яка тривалий час займається цими проблемами, все-таки вивести ці проблеми на рівень управлінських рішень, ті люди, які приймають рішення і в Харкові, і в місті, і в Харківській області, і дорожні служби, щоб вони активно впливали на цю ситуацію. Саме з цією метою ми запрошуємо їх 12 травня на кругле стіло, яке відбудеться у Харківському автомобільно-дорожньому університеті, так само представників Національної поліції, патрульної поліції, щоб відбулася фахова розмова і щоб ми розробили пропозиції вже до державної програми з підвищення безпеки дорожнього руху, яка, ми сподіваємось, розпочне працювати в Україні уже з наступного року. Дякую. Дякую, пане Вікторе. Дякую, будь ласка. Можливо, на завершення. Звісно, що швидкісний режим – це важливо. Звісно, що наявність контрольних приладів, сертифікованих, які дають можливість працівникам поліції доводити правомірні свої дії – це важливо. Звісно, що можливість оскарження дій працівників поліції з боку учасників дорожнього руху і гарантії для цього – це також є важливо. Відповідно, я рік тому оскаржив діяльність патрульних поліцейських, які склали постанову про адміністративне правопорушення. Суд задовольнив мій позов. Це нормальна цивілізована практика. Патрульні поліцейські помилилися, не сильно приймалися тим, щоб якісно сформувати матеріали, як вони вважали, порушення правил дорожнього руху. Всі інші фактори також це є важливо. Але я би, пане Вікторе, трошки розширив те, що ви сказали. Ви акцентуєте увагу на тих речах, які повинна зробити держава, суспільство, виховання. Я би сказав наступним чином. Безпека на дорозі – це є справа всіх без винятку громадян України. Це є справа і законотворця, це є справа і виконавчих органів, і державної виконавчої влади, і органів місцевого самоврядування. Це, безумовно, основна справа патрульної поліції, яка має і попереджати, і зробити профілактику, і карати за неналежне виконання правил дорожнього руху. Але я би сказав, що надважливим є, що це є наша загальна справа. Кожного журналіста, кожного пішохода, кожного водія, кожного мотоцикліста, кожного велосипедиста. Бо колись, X років тому, коли мені пан Віктор показував оцю організацію, коли вона тільки була створена, і він мене переконував, а я йому зараз цей м'ячик для пінг-понга назад повернув. Бо товариство учасників руху насправді охоплює всіх без винятку громадян. І мамашку, яка забуває, що дитина може просто з дитячого майданчика просто перебігти до під'їзду через дорогу, поки та мамашка курить або п'є пиво.
і батька, у якого дитина виходить з машини, який просто не передбачив, що дитина, як куля, може за секунду вискочити, вона пропустила повз вухи, що треба почекати. Це стосується абсолютно всіх. І тут без взаємодопомоги між громадянами і поліцією, між пішоходами і велосипедистами, між звичайними перехожими і автомобілістами ми не зможемо досягнути нормального рівня. Тому що культура – це є рівень того, як всі ми без винятку реагуємо на ту чи іншу зміну дорожньої ситуації. Якщо повернутися до стану будь-якого страшнючого ДТП, як за одну секунду без будь-якої команди починають реагувати всі, хто був в зоні дорожньо-транспортної пригоди? Чи своєчасно викликали, чи надали медичну допомогу, чи уникнули небажаних наслідків і так далі. Висновок, позвертаючись до організатора прес-конференції. Товариство учасників руху – це є всі ми, без винятку, в тому числі і груднички, діти, які сидять в спеціальному кріслі нульовки, бо якщо вони неправильно застібнуті або вони не зафіксовані в кріслі, будучи зафіксовані в дитячому кріслі, або хтось не розібрався, що таке система ISOFIX і як вона працює на задньому сидінні автомобіля, ну це є всі, це не мої особисті, це всі наші проблеми. І коли я би говорив про правильний висновок, це є взаємна допомога і взаємна участь в розв'язанні всіх цих прав. Я не сильно погрішив проти істини, пане Вікторе? Я думаю, що все по суті. Ви маєте величезний досвід як учасник дорожнього руху, і позитивний, і критичний, і негативний. І через те нехай цей досвід, знову ж таки, стане уроком для всіх. А я лише наведу одну фразу, яка є основою всієї політики безпеки дорожнього руху у цивілізованих країнах. На дорозі кожен може помилитися, але ніхто не повинен загинути. Я думаю, що цей принцип має бути покладений в основу тієї політики, яка проводиться в Україні. Дякую всім за увагу. Дякуємо за нашим участь. Спікерам. Закінчуємо. А, ви ще хотіли щось сказати, пані Марина? Я хотіла, якщо я з того списку, що я наголосила, хтось хоче приєднатися, можна отримати у нас інформацію, де це буде проходити, для того, щоб висвітлити події, які будуть відбуватися на цьому тижні. Звісно, буде ця прес-конференція 12 травня. Це, до речі, Всеукраїнський день зниження швидкості. Тобто всіх теж на цьому звертаємо вашу увагу. І також ми здаємо кров на користь для тих людей, які постраждали внаслідок дорожньо-транспортних пригод. 10, 11, 12 травня у обласному центрі переливання крові. Тобто це такий захід, до якого може приєднатися кожен. Я про крісло казала. Дякуємо ще раз нашим спікерам. І всі, будь ласка, будьте уважні на дорозі, будь то ви водії чи пішоходи. Дякую. Спасибі. Дякую.